Вітаю на Константі. Після ухвалення в Палаті представників великого пакету військової допомоги для України, президент Володимир Зеленський заявив, що ми зможемо відбити очікуваний наступ Росії, лише якщо американська зброя надійде дуже швидко. Зеленський заявив, що українські війська готуються до масштабної битви на сході України, де Росія має на меті захопити місто Часів Яр до 9 травня. Зеленський сказав в ефірі каналу NBC, що нашим солдатам не вистачає озброєння, а також вони не мають обладнання необхідного для боротьби з російськими розвідувальними дронами, які по суті керують їхньою артилерією. Він сказав, що українським силам не вистачає власної зброї далекого радіусу дії, а також адекватної протиповітряної оборони. На додачу зазначив, що поки законодавці США обговорювали пакет допомоги, Україна втратила час і сили. У нас півроку процес стояв у глухому куті, і ми мали втрати на кількох напрямках на Сході. Це було дуже важко, і там ми втратили ініціативу, сказав Зеленський. Тепер у нас є всі шанси стабілізувати ситуацію та взяти ініціативу в свої руки. І тому нам дійсно потрібно мати системи озброєння. Пакет допомоги в розмірі 60 мільярдів доларів зупинився через запеклі суперечки між республіканцями щодо того, чи варто стати на бік України проти Росії. Офіційні особи у Вашингтоні та Києві попередили, що українські фронтові підрозділи розподіляють запаси озброєнь, які швидко закінчуються, і що незабаром Москва матиме перевагу 10-1 в артилерійських снарядах. Примітно, що Зеленський не назвав часові рамки, коли його війська зможуть відновити перевагу на полі бою після отримання зброї, а також не сказав, що додаткова підтримка буде вирішальною у війні. Зеленський лише зазначив: «Я думаю, що ця підтримка дійсно зміцнить Збройні Сили України, і ми матимемо шанс на перемогу». Без конкретики, однак вимагати її у поточних умовах не доводиться. Подякувавши спікеру Палати представників Майку Джонсону, чия підтримка пакету поставила під загрозу його керівну посаду, а також президенту Байдену, Зеленський закликав Сенат діяти, щоб зброю можна було відправити в Україну якомога швидше, щоб ми отримали відчутну допомогу для солдатів на передовій якомога швидше, а не через півроку, щоб вони могли рухатися вперед. Лідер більшості в Сенаті Чарльз Шумер заявив у суботу, що перше голосування щодо пакету допомоги на 95 мільярдів доларів відбудеться у вівторок в день, що і трапилось. Наприкінці минулого тижня офіційні особи США повідомили, що Пентагон готує масштабне вливання військової допомоги Україні після того, як пакет допомоги стане законом. За даними інформатора Washington Post, для того, щоб частина виділеної зброї дісталася до поля бою, знадобиться менше тижня, залежно від того, де вона знаходиться. Уже цієї осені вибори президента США. Тож варто поговорити і про це. Зеленський уникав будь-якої прямої конфронтації з Дональдом Трампом, ймовірним кандидатом у президенти від республіканської партії. Останній заявив, що Сполучені Штати повинні припинити допомогу Україні і пообіцяв, що він швидко припинить війну, якщо буде обраний на другий термін. Washington Post повідомив, що Трамп у приватній розмові заявляв, що тисне на Україну, аби вона віддала деякі території Росії. Зеленський відмовився коментувати ці дані, але припустив, що Трамп і його радники повинні розуміти, що президент Росії Володимир Путін не є учасником переговорів, яким можна довіряти. Вони знають, що ніколи не можна довіряти Путіну. Це неможливо, сказав Зеленський. У Вашингтоні законодавці від Демократичної та Республіканської партії підтримали дії Палати представників і назвали допомогу США оплотом проти авторитарних режимів у всьому світі. «Якщо ви віддасте Путіну Україну, він не зупиниться», – сказав сенатор Ліндсі Грем, соратник Трампа в ефірі Fox News Sunday. «І якщо ви віддасте йому Україну, то доведеться віддати і Тайвань», – додав Грем. Сенатор Річард Блюменталь заявив, що допомога Україні є дзвіночком не лише для Путіна, а й для Сі Цзіньпіна. «Я думаю, що Америка знову починає йти в атаку», – сказав Блюменталь. «І це знак того, що ми можемо об'єднатися двопартійно заради нашої національної безпеки та маякнути Володимиру Путіну, Сі Цзіньпіну, світовим диктаторам. Надто рано розливати шампанське. Америка збирається захищати демократію». Підкреслюючи напруженість усередині своєї партії, Грем розкритикував сенатора Джей Венса за те, що він виступає проти допомоги Україні, і сказав, що Венсу необхідно відвідати країну, щоб краще розуміти, що поставлено на карту для Сполучених Штатів і їхніх союзників по НАТО. «Якщо ви хочете, щоб американські військові не брали участь у боротьбі з Росією, допоможіть Україні», – додав Грем. Ці коментарі підтверджують застереження Зеленського та інших лідерів про те, що якщо Росія досягне успіху в Україні, Путін зрештою вторгнеться в іншу європейську країну. Якщо росіяни виграють війну в Україні, то є дуже висока ймовірність того, що вони розв'яжуть ще одну, оскільки це ненаситний російський імперіалізм, заявив президент Польщі Анджей Дуда в ефірі Fox News. Сенатор Ден Салліван, виступаючи в програмі CBS Face the Nation, визнав, що не може гарантувати, що Трамп, який часто критикує допомогу США іншим країнам, підтримає Україну, якщо переможе в листопаді. «Ніхто нічого не може гарантувати», – сказав Салліван. Сенатор Марк Уорнер сказав, що Палата представників давно мала вжити заходів, тобто прийняти закон. «Дух боротьби українців був чудовим, але був підірваний за останні пару місяців, коли українцям доводилося економити на кулях і снарядів», – сказав Уорнер в ефірі програми CBS. Він закликав до посилення санкцій проти Росії та сказав, що Китай є найгіршим порушником існуючих санкцій зі своєю прямою військовою підтримкою Росії. Відео про те, як Китай військово підтримує РФ, можете подивитися за цією підказкою. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!